Робити замовлення дуже просто і легко. Заходите на любу платформу «Солнышко Юлія», пишете в особисті повідомлення і оформлюємо замовлення. Замовлення оплачується на карту перед пакуванням. Відправка новою поштою. У понеділок буде відправка. Погляньте, які шикарні кущики. Ось, по 15 гривень. Колір суміш. Ну, ми десь приблизно знаю, де які стоять. І ще дивіться, що у мене є. Можливо, кому буде цікаво. Ну, це фіолетові точно. Це кануфер. Кануфер по 50 гривень. Він, ось бачите, вже буде цвісти. Кущики гарно розсаджені. Ось котрі більші по 50 гривень. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення. І ось така ромашечка теж. Кущ 50 гривень. Якось там вона називається, я не знаю як, але вона в мене ромашечка. А також суниця є. Щоб не потоптатися, суниця вусата по 10 гривень на 150 гривень 15 штук. А ось шовкова трава теж є на 50 гривень кущ. Можна викопати його, тільки ну, листя позрізаю, тому що смисла в ньому немає. В пересиланні це буде об'єм. А вона ще до осені проросте. Тобто, якщо ви її зрізаєте, цю шовкову траву, вона знову проростає. Але ви ж тільки погляньте, яка вона шикарна. Отак десь посадить і все. Це вона росте другий рік на одному ж тому місці. Я її трошки продавала і трошки осталася. От такі діла, бажаєте замовити всі мої рослиночки. А, ще, знаєте, що в мене? Боже, ви скільки всього їсти взагалі? М'ята, м'ята, різні. На 100 гривень можу накопати. Ну, звісно, можна трошки на дорожче. Знаєте чого? Того, що воно такими кусмиляками буде, такими великими, то ну, там 4-5 сортів можу накопати на 100, на 200 гривень, кому скільки треба. Пишіть. А, господи, ще дивіться, що в мене. Це ісоп. Ісоп теж великі кущі. Великі кущі можна по 50, по 100 гривень. Меншенькі. Ну, великі по 100, меншенькі по 50. Дивіться, шикарні. Є рожевий і біленький. Десь був і синій ще. Енотерочка. Ви знаєте, що енотера цвіте і по ночах? Не знали? А ну напишіть. А ще є ромашечка ґрунтопокровна. Ой, не ромашка, а хризантема ґрунтопокровна. Бачите? Вона така ромашкоподібна. А ще рута садова. Ось така вона. Гарним жовтим цвіте. Вон вона там. Дякую, що дивитеся відео.